Пані Олю, хотіла би запитати вас стосовно того, хто контролює безпеку на ярмарку. Тому що зараз там знаходиться наш журналіст, і він нам розповів про те, що люди підходять до яток, зокрема до яток із їжею, купують їжу, і ніхто не звертає увагу на те, покупець у масці чи ні. Хто повинен контролювати ці речі? Можливо, існує якийсь внутрішній контроль? Чи це особиста справа продавця? На кого покладені ці функції? Доброго вечора ще раз. Наша компанія вже досить багато років займається організацією саме власне масових заходів, ярмарків у всій Україні. І цього року ми прийняли рішення спільно з міськрадою відмовитися від традиційного формату організації ярмарку як такого, тому що ярмарок – це не лише торгівля. Ярмарок – це і різноманітні концерти, атракції, різноманітні заходи. Звичайно, враховуючи ситуацію, яка зараз є в Україні з карантином, ми як організатори, звичайно, що будемо забезпечувати дотримання усіх карантинних вимог. Наші будиночки встановлені на безпечній відстані один від одного. Продавці, як ви бачили, працюють в масках, а ті, хто продає їжу, в них на дерев'яних конструкціях встановлені захисні екрани, що унеможливлює контакт продавця і покупця. Стосовно зауваження на рахунок приборів, звичайно, що ми приймемо це до уваги, бо так, нам справді треба навчитися жити з коронавірусом і вміти підлаштуватися під це. Тому що Різдво у Львові ніхто не скасує, жоден коронавірус, і ми очікуємо, що все рівно до Львова приїдуть гості з інших міст України. Пані Олю, скажіть, будь ласка, а якщо утвориться ситуація, так коли от буде неділя чи якесь можливо свято, 25 грудня, до прикладу, Різдво, приїдуть туристи, люди масово будуть підходити, так і почнуться скупчення. От хто повинен контролювати кількість людей? Так, хто підійде і скаже: люди, відійдіть, будь ласка, так ви стоїте занадто близько. Є така у вас людина? У нас на території ярмарку працює цілодобова охорона, повноваження в якої входить в контроль. А також у нас працює наш внутрішній контроль, який контролює потоки людей. Ми літом мали можливість проведення львівського фермерського ярмарку в умовах карантину, теж з дотриманням усіх карантинних норм, і цю всю практику ми вже проходили. Ми розуміємо, що краще працює. Спочатку ми клеїли, наприклад, на бруківку обмежуючі стрічки, що люди дотримуються карантину. Ми зрозуміли, що це не працює. Тільки делікатні розмови, попередження сприймаються нашими людьми не агресивно, і вони таки дотримуються всіх цих норм і дотримуються дистанції маскового режиму. Тому пані що... Ольга, а якщо 8 січня буде введений всеукраїнський локдаун, що тоді? Ярмарки припинять свою роботу? Чи ви будете йти всупереч рішенню уряду? Можна працювати, якщо вся країна йде на локдаун. Звичайно, що ми припинимо. Так, але вся країна пішла на карантин вихідного дня, а у Львові оголосили, що вихідного дня у Львові немає. Тому ми уточнюємо, питаємо, хочемо чути. Якщо карантин у всій країні, ярмарки не працюють, правильно? Звичайно, що ми не будемо працювати, ми будемо дотримуватися усіх вимог, які буде надавати Львівська міська рада і уряд. Пані Олю, ще одне питання. Я читала, що цьогоріч ярмарок в центрі перед оперним стало менше. Бо така є домовленість з мерією для того, аби все ж таки якось і підприємцям дати можливість заробити, але щоб менше було скупчення людей, менше яток. Але в той же час я читаю про нові точки, де будуть відкриті міні-ярмарки або просто якісь зменшені копії тих ярмарок. Так, це і Криволипа, і біля Курбаса. То в кінцевому результаті ярмарок у місті менше не стане. Я хочу наголосити, що саме наша компанія має локації проспект Свободи та площа Ринок. Ми відповідаємо за ці локації. Можливо, є спільноти людей, які, можливо, хочуть організувати на своїй вулиці такий ярмарок. Ми відповідаємо тільки за проспект Свободи та площа Ринок.